З 24 лютого наше підприємство працює в режимі аварійно-відновлених робіт. Ми прекратили всі роботи, які відносяться до планових. Наші бригади готові для ліквідації будь-яких аварійних ситуацій. Тому для наших клієнтів пропоную наступну інформацію. По-перше, обслуговування клієнтів переведено в онлайн-сервіси. Очного прийому не ведеться. По-друге, ми не виконуємо відключень клієнтів за неоплату. Але наголошуємо, що платити потрібно, тому що люди, які забезпечують ваш комфорт, теж повинні отримувати заробітну платню та мати змогу купувати ті матеріали та обладнання, яке потрібно для ремонтів. По-третє, попереджую, що ніякого контрольного зйому показників лічильників ми не проводимо. Ті люди, хто приходять до вас в домівки, це шахраї. По-третє, в нас достатньо персоналу та матеріалів для того, щоб забезпечити безперебійне електропостачання в вашій домівці.